Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Європейський союз розглядає можливість ухвалення плану щодо впливу на економіку Угорщини у випадку відмови Будапешта в узгодженні виділення нового пакету допомоги Україні. Інформацію надає британське видання The Financial Times з посиланням на внутрішній документ Європейського союзу. Згідно з цим джерелом. Брюссель розглядає можливість зниження курсу угорського форента та зменшення інвестиційної привабливості Угорщини з метою завдання шкоди робочим місцям і економічному зростанню Україні. Повідомляється, що якщо прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не зробить уступок, то керівництво ЄС може оголосити повне припинення фінансування Будапешта з метою запровадження страху на ринках. Міністр у справах ЄС Угорщини Януш Бока заявив, що немає інформації про такі загрози. Він додав, що Угорщина не збирається піддаватися тиску, Угорщина не встановлює зв'язок між підтримкою України та отриманням коштів від ЄС і виступає проти того, щоб інші країни робили такі зв'язки. Угорщина продовжить конструктивно брати участь у переговорах.